я думаю, що я готовий дати достойний рейтинг на цих виборах партії «Народний фронт» і так само прізвищу Бразицький Роман. Отже, хочу сказати, що цей округ, я тут працюють мої батьки, я тут займався дозвіллям, спортом, тут я навчався і навчаюсь, цей округ є мені близький. У цьому окрузі ми активно працюємо у громадському полі, чи це від організації спортивних заходів у Франківському районі, чи своєрідних еко-заходів. Так? Це також до подій, насамперед, ті, котрі відбулись в загальнонаціональному рівні Майдану, котрий безпосередньо був також на цьому окрузі, і люди, котрі його відвідували щоденно, є мені дуже близькими. Через те цей округ є справді мій, і я готовий працювати. Дякую.